Доброго дня, шановні колеги. Я полковник Наздрачов Олексій Олексійович, начальник управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. І сьогодні на прес-конференції зі мною Ярослав Жилкін. Це голова Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз народна пам'ять». Нагадаю вам, що мета цієї прес-конференції є інформування засобів масової інформації населення України щодо заходів, які проводить Міністерство оборони, Збройні сили України з питань пошуку та евакуації тіл загиблих військовослужбовців Збройних сил України та правоохоронних органів в районах проведення антитерористичної операції. З нами повинен був бути директор Національного військово-історичного музею України Владислав Таранець, але, ну, на жаль, у нього не вийшло, тому ми почнемо без нього. У вересні 2014 року рішенням міністра оборони України та за особистою підтримкою начальника Генерального штабу Головного командувача Збройних сил України було започатковано проєкт щодо пошуку та евакуації тіл загиблих військовослужбовців Збройних сил України, добровольчих батальйонів, правоохоронних органів в районах антитерористичної операції Донецької і Луганської області. Групи цивільного військового співробітництва та сам проєкт цивільно-військового співробітництва було визначено керівним органом, представником Збройних сил з цих питань. На наше прохання про допомогу відкликнулись пошуковці, яких очолює Ярослав Жилкін, яких очолює Владислав Таранець. І ми розпочали цю роботу. Розпочали роботу у місцях, де були велись бойові дії. Це Іловайськ, це Саур-Могила. І ми були першими і є єдиними офіційними пошуковцями від Збройних сил України, Міністерства оборони України, які займаються цією діяльністю. Я вам хочу сказати, що з того часу в районах на півдні Донецької і Луганської області було зібрано близько 195 тіл загиблих військовослужбовців до січня цього року. І завдяки роботі, в першу чергу, представників Національного військово-історичного музею та Союзу «Народна пам'ять», зараз активно ведеться робота в районах Донецького аеропорту, Дебальцево і населених пунктах навколо. І, на жаль, зараз настав час, коли ми повинні вас поінформувати, тому що у засобах масової інформації дуже часто стала з'являтися інформація не дуже правдоподобна, не відповідаюча дійсності. Ну, в першу чергу, вона стала з'являтися із-за активності російських засобів масової інформації, я б сказав, пропагандистських засобів, які використовуються, і ця діяльність викликала великий ажіотаж і спекуляцію, які зараз ми хочемо розвінчати. Я не буду продовжувати в деталях. В деталі вам розповість Ярослав. Будемо готові вам відповісти на всі питання. Головне, після цієї прес-конференції ми повинні поінформувати всі громадян України, всі засоби масової інформації про ту роботу, яка ніколи не закінчувалась і завжди продовжувалась в Збройних силах України з питань пошуку, евакуації, згумації тіл військовослужбовців Збройних сил України. На жаль, існують деякі організації і особи, які спекулюють на цій діяльності. Вони більше заважають, ніж допомагають, незважаючи на те, що ми відкриті до діалогу і до співпраці з усіма. І тому ми готові сьогодні вас поінформувати і надати можливість задати ці питання, на які більшість або не відповідає, або не хоче відповідати. Тому я вас запрошую до відкритого діалогу. Прошу, Ярослав.
Добрый день, коллеги. Да, действительно, в сентябре месяце стартовала наша общая задача, то есть гуманитарная миссия, эвакуация 200. В простонародье мы ее начали называть «Черный тюльпан» с легкой подачей журналистов, а также местного населения. В этой миссии участвует в общем количестве около 120 добровольцев с разных регионов Украины. Постоянно действующий состав, который работает на территории неподконтрольной, ну, с выездом на неподконтрольную территорию Донецка, Луганска, в области это порядка 45 человек. На сегодняшний день, как уже товарищ полковник заметил, 195 тел мы смогли эвакуировать, найти и эвакуировать как раз по событиям июльских, августовских, сентябрьских событий. Но, к сожалению, на сегодняшний день, после январских событий, когда возобновились активные боевые действия, очень сильно нам пришлось приостановить ту работу и переориентировать свою задачу как раз по эвакуации и нахождению тел как раз, скажем так, современных событий. Но несмотря на активные боевые действия, нам удавалось даже попадать на ту территорию, заходить с тыла, так называемый ДНР, и эвакуировать тело. Не всегда это получалось, но тем не менее, эта задача тоже выполнялась. Работали ребята в непростых условиях, в экстремальных, можно сказать. Работаем также по эвакуации тел с прифронтовых территорий. Сразу хотел бы заметить, вот в прессе были действительно сообщения о том, что караул, надо срочно, там вот ребята лежат, никому не нужны. Нет, такой ситуации я могу опровергнуть, таких ситуаций не было. То есть, как только поставила задача, были погибшие, мы выезжали и забирали, и эвакуировали, допустим, в Днепропетровский, представитель передавали Днепропетровским СМЭ. На сегодняшний день нет такой проблемы. Каждый день группы выезжают также на ту территорию. Слава Богу, закончились активные боевые столкновения. И нам, благодаря вот всеобщим усилиям, под контролем и под руководством офицеров ЦВС, нам удалось уже вывести 195 тел. Это за полтора месяца вот это последних событий. Опять-таки могу сказать, это Чернухина, это Редкодуб, это Пески, это Авдеевка, это Дебальцево само, аэропорт. Ну, в общем, может, какие-то населенные пункты не указал, но вот из таких населенных пунктов эвакуация была проведена. На сегодняшний день, вот 195 я уже сказал, сейчас 30, последние из этих 195, 30 тел направляются в Днепропетровск. К сожалению, не доехали, машина сломалась, буквально отпали колеса по дороге. Решается вопрос нам вот именно транспортировки дальше. У нас, конечно, есть определенные проблемы по транспорту. На сегодняшний день сейчас выехало 4 машины, 5-я поехала, она поломалась. Половина автотранспорта, конечно, желает, давно требует ремонта. Что бы хотелось добавить? Ну, как бы общая картина, то есть за общий период, можем сказать, 170 дней уже отработана наша экспедиция, 170 дней, и вывезено всего общее количество 390 тел. Могу сказать, что по ощущениям, сколько нам еще придется вывести, это порядка 100-150 тел там еще нам придется вернуть. Это только по событиям Дебальцева, ну, вокруг, разворачивающихся вокруг Дебальцева. По неотработанной еще территории по августовским, сентябрьским событиям на территории ЛНР, так называемые, там еще порядка 200 тел еще остается, также предстоит нам найти и эвакуировать. Вкратце хотя бы так, если желаете, может, вопросы. Да, прошу. Олена Мацюцька, ТСН 1+1. Перше запитання до пана Жилкіна. Я думаю, якщо в мене кілька запитань, колеги не будуть проти, бо всі цим цікавляться. Можете уточнити останні цифри? Ви сказали, ще 100-150 тіл потрібно евакуювати з тої території. Тобто вони знайдені, але їх треба евакуювати, крім тих 195, про які ви сказали. Да, это я ще раз говорю, я не офіційне лицо, я можу озвучити цифри. Почему? Потому что это мои ощущения и наш подсчет. У нас дело в том, что работает горячая линия, есть телефон горячей линии, который родственники или близкие сообщают нам о том, что у них пропал без вести, и они видели там на YouTube или еще каких-то там средствах массовой информации о том, что их близкие находятся там-то и там-то. Вот эту мы информацию все обобщаем и ведем какой-то общий реестр.
информации. Так вот, за полученной этой информацией, отминусовывая то, что мы уже отработали, можно предположить, что там еще 100-150 тел где-то там находится. Ви говорили вже про родини, що не потрібно спекулювати, і в цьому ваша специфіка і ваша гуманність. Скажіть, будь ласка, щойно ви доправляєте тіла, ну, наприклад, Дніпропетровськ, як багато вже тіл ідентифіковано, тобто ви вже змогли, наприклад, повідомити родичів, і чи доводиться зараз передавати матеріали на експертизу ДНК, і, власне, після того, як тіла доправляються, я так розумію, штаб... Дніпропетровськ. Власне, хто далі опікується цими загиблими? Волонтери повертають їх до родичів чи родичі самі їх забирають? Наверное, я за свой участок ответственности скажу. Мы не уполномочены проводить идентификацию и тем более сообщать близким о том, что мы нашли искомых. Почему? Потому что мы можем ошибиться, могут быть неправильные данные, и поэтому у нас нет таких полномочий. Это обязанность государства. В первую очередь, в частности, это органов судмедэкспертизы, которые единственный орган официальный, который имеет полномочия и право и обязанность выполнить такую процедуру. Наша задача на месте собрать всю необходимую информацию, задокументировать и передать как раз судебным медицинским органам для того, чтобы они облегчить им работу в процессе идентификации. Поэтому могу лишь только сказать, что много тел находится именно с документами, даже те, которые возвращаются с той территории. На сегодняшний день могу отметить, что большинство их идут с документами. У многих уже наконец-то появились жетоны, поэтому это тоже помогает процессу идентификации. Примерно в половине случаев, даже можно более так смело, осторожно заявляю, но в половине случаев можно еще визуально провести тоже идентификацию. Поэтому я призываю всех родственников, которые на сегодняшний день имеют такую проблему, не знают судьбу своих близких, обращаться как раз к следственным органам Днепропетровска, официальный орган, которые могут прояснить и судьбу, поступило тело или не поступило. К сожалению, это не мои полномочия. Дальше мы, наша задача найти и привести и передать судебным медицинским органам. Ну, я хочу додати, що в Україні офіційно створена система ідентифікації тіл загиблих військовослужбовців. Ця робота була за ініціативою Збройних сил розпочата ще в вересні-жовтні. Зараз спільно з Міністерством внутрішніх справ така система вже започаткована, вона працює. Зрозуміло, що враховуючи те, що це декілька місяців тільки пройшло, нарабатуються методи, нарабатуються процеси, але ви на сайті Міністерства внутрішніх справ можете побачити не тільки результати цієї роботи, але і процедуру, за якою родичі повинні звертатись до органів Міністерства внутрішніх справ, включаючи забір аналізів ДНК, і Міністерство внутрішніх справ вже продовжує цю роботу до кінця. Тобто Збройні сили України і цивільне військове співробітництво Збройних сил України відповідає за ту частину, де ми займаємось пошуком екзумації і транспортування загиблих тіл, передаємо відповідні органи Міністерства внутрішніх справ, а далі все відповідно до чинного законодавства організується вплоть до інформування родин загиблих військовослужбовців. Можна вам ще одне запитання? Президент, коли відбувся Дебальцевський вихід, йому дали папірець, я так розумію, він прочитав там про 6 загиблих на той момент. Зараз вже йдеться, да, про сотні евакуйованих тіл загиблих. Чому от така ситуація, коли Міністерство оборони, ну, не тоді, коли президенту давали ці дані, зрозуміло, що там треба було ще порахувати. Чому такий розбіг в жертвах? Ну, якщо ви зрозуміли, ми поінформували вас про об'єм роботи, який проводиться не навколо Дебальцева тільки, але і на достатньо великій території Донецької області і Луганської області. Тобто президенту України надали інформацію по кількості загиблих в результаті операції по виводу військ. Ми збираємо тіла загиблих, які були спочатку агресії, спочатку агресії ДНР і проросійських підрозділів на обширній території, починаючи, як ви чули, з Донецького аеропорту, Чернухіна, Никішина, тобто це велика частина Донецької області, тому на момент виходу військ з Дебальцева
було 6 загиблих військовослужбовців. Інформація була уточнена. Ми же, значить, Ярослав вас поінформував про можливу кількість загиблих, які за більший проміжок часу сталося і знаходиться зараз на цій великій території. Тому тут немає розбіжності, просто питання стосувалось в операції з виводу військ, а ми кажемо про кількість загиблих за там декілька місяців тих боїв, які проходили в Донецькій області. Але все-таки от після Дебальцевського виходу скільки загиблих? Зараз ця інформація уточнюється, вона уточнюється кожного дня. Я не представник кадрового органу, який безпосередньо відповідає за цю інформацію. Я хочу сказати, що я думаю, що тиждень-два буде проходити аналіз інформації, і ми отримуємо відповідні цифри Дебальцевської операції. Ну, а у вас є якісь враження? Саме по кількості людей, які не повернулися? Моє ощущення, знаєте, у мене є великий опыт, люблю історію, і тому я знаю, як підсчитувались потери в Великій Отечественной войне, то командири підрозділення, вони, якщо не наблюдають погибшого бойця, вони вважали його без вісті пропавшим, або там навіть давали 10 суток для того, щоб він догнав своє підрозділення, а потім вже делали його либо без вісті пропавшим, либо все-таки раненим і так далі. Поэтому данные, я так понимаю, были озвучены тогда, на тот день, который предоставили, не более того. Естественно, они будут уточняться. На сегодняшний день есть большая проблема по обмену информацией между командирами подразделения. Тут, сами понимаете, для вас не секрет, что каждый сам по себе и не сильно, это мое ощущение, может быть, неправ немножко, но есть такое ощущение, что, в принципе, никто даже не знает, сколько на самом деле там потерь. Я думаю, что пройдет время, мы это узнаем. Я могу лишь обещать, что у меня нет никаких ограничений по поводу озвучивание количества потерь, мы ничего придумывать не будем, не скрывать тоже. Поэтому мы участвуем непосредственно в этом процессе. Все наши результаты работы, конечно, будут озвучены. Водночас хочу поінформувати, що в Збройних силах України існує система інформування, і кожного дня командир підрозділу доповідає по своїй вертикалі розход особового складу. Тобто ця інформація аналізується, вона кожного дня оновлюється, і враховуючи те, що після основного виходу військ деякі підрозділи, невеликі групи там протягом декілька днів виходили, тому потрібен час для того, щоб узагальнити. Насправді ми знаємо інформацію про загиблих, поранених, полонених. Існує інформація по безвісті відсутніх. Кожного дня вона оновлюється, і тому кадрові органи, коли закінчать оновлення, буде поінформована, ця цифра буде доступна до засобів масової інформації. Ще будуть питання? У мене тоді. Знову до пана Жилкіна. Скажіть, будь ласка, з якими труднощами ви стикаєтесь? І все-таки, як вам вдається, скажімо так, перетинати оту лінію і забирати хлопців уже ніби як з ворожої території? Чи у вас є якісь домовленості? Чи це авантюра трошки? Тобто як ваші пошуковці там опиняються? І як їм вдається самим безпечно повертатися вже? Никакой авантюры здесь нету. Мы не склонны, но у нас главный принцип, мы должны работать, скажем так, согласно договоренностям и без всяких происшествий. Если ты едешь без какой-то предварительной договоренности, это очень чревато. Сами понимаете, район небезопасный, и это очень чревато. Могу сказать, что когда велись активные боевые действия, у нас создалась трудность по допуску на той территории по понятным причинам. И, во-первых, это было небезопасно, потому что ребята несколько раз выезжали и попадали то на минные поля, то под обстрел нашей же собственной артиллерии. Были какие-то там сбои. А после этого были другого характера проблемы. Но на сегодняшний день, слава богу, хочу отметить, что есть положительная тенденция к тому, что нам сейчас больше доверия. То есть нам, скажем так, идут навстречу, и мы можем позволять себе проїжджати на ту територію і працювати по нашій специфіці. Насправді групи пошуковців, які працюють від Національного військово-історичного музею і Союзу народна пам'ять, вони входять до складу груп цивільно-військового співробітництва, які розгорнуті
в усіх секторах антитерористичної операції. Роботу щодо забезпечення безпеки і домовленості по супроводженню і гарантії безпеки з боку ДНР і ЛНР проводять фахівці відповідного рівня Збройних сил України. І супроводження до моменту виїзду і зустрічі груп пошуковців. Якщо ситуація не дозволяє, або існує інформація, що можлива загроза життю і здоров'ю пошуковців, то на цей день робота не проводиться. Ми вже відповідали на питання, як це робиться. Ви ж знаєте, що такі питання, вони достатньо чутливі, але із тієї сторони є люди, які мають такі ж цінності, люди, які вірять в Бога, і повернення тіл загиблих військовослужбовців – це обов'язок всіх підрозділів, командирів, а вони називають себе командирами підрозділів. Тому ми дякуємо, що нам йдуть на зустріч, в якоїсь допомагають в цій роботі. І робота це не зупиняється. Ми не піаримося, ми не рекламуємо нашу роботу, тому що це наш обов'язок Збройних сил України. Це наголошено начальником Генерального штабу генералом Муженко, що кожен солдат повинен повернутися додому. І війна не буде закінчена, якщо ми це не зробимо. Тому роботу ми робимо в рамках існуючих процедур наращуємо. Почали ми тільки з вересня. Тобто ви бачите, що ми нарощуємо, ми не піаримося, але вас інформуємо, і це вже третя конференція з цих питань, прес-конференція з цих питань. Ми будемо продовжувати вас інформувати про стан справ. Хотел бы, кстати, добавить, пользуясь случаем уже. Дело в том, что очень много сообщений к нам, обращений на нашу информационную линию, на наш сайт. На родственников выходят какие-то люди, предлагают обмен в частном порядке. Говорят, что чуть ли не завтра приезжайте, мы вам отдадим вашего погибшего. Могу сказать, опыт подсказывает, в данном случае ни в коем случае не надо идти на такие соглашения. Лучше информировать или офицеров ЦВС, либо обращаться на нашу горячую линию. Нам известно об этих всех случаях, мы передаем кому надо и дальше уже ведем этот процесс переговоров и, скажем так, по вывозу тел как бы уже на определенном уровне. А зачастую, хотел бы отметить, это все-таки какие-то авантюристские проявления, то есть это не отвечающие, неправдивая или неверная информация. Поэтому не стоит реагировать на эти случаи, а просто сообщать вот нашим офицерам ЦВС. Більше того, в рамках роботи цивільно-військового співробітництва ми запрошуємо журналістів і засоби масової інформації до співпраці. Ми готові з вами співпрацювати як тут, в місті Києві, так і запросити вас в райони проведення антитерористичної операції. Існують процедури акредитації, ви знаєте, напевно, краще нас, але після того, як всі процедури виконані, ми готові не тільки допомогти вам висвітлити роботу з пошуку евакуації тіл загиблих, але і інші проекти, які проводяться в рамках роботи цивільно-військового співробітництва наших груп, а це і допомога місцевому населенню, це робота з засобами масової інформації, це сприяння роботі по поверненню полонених. В рамках цієї роботи ми допомагаємо тим полоненим, які зараз тимчасово знаходяться на території ДНР. Направляємо продукти харчування, медикаменти. У нас є зв'язок. Ми нарощуємо. Як ви знаєте, Служба безпеки України є провідним державним органом, який організовує цю роботу. Але в рамках роботи Збройних сил України, в рамках того діалогу, тих контактів, які ми вже започаткували, ми розвиваємось. І маємо певні успіхи. І про ці успіхи ми готові вам, журналістам, не тільки розказувати, але й показувати в районах антитерористичної операції. Тому запрошую, будь-який час звертайтеся, і ми будемо планувати нашу спільну роботу. Григорій Бирлік, кореспондент Первого національного телеканалу. І у мене все-таки питання по поводу Дебальцева. Тому що по имеющейся у вас информации, которая есть на данный момент, все-таки сколько тел, людей
выведено, ну, после операции по выводу подразделений. И также Ярослав сказал, что по его ощущениям 100-150 тел там остаются. Так я понимаю? Это тоже связано с операцией по... эвакуации 200, да. По эвакуации. Но еще, если можно чуть подробнее, на основании чего у вас такая цифра? То есть вы сюда считаете тех, которые там могли пропасть без вести, да? То есть не обязательно. Да, я подразумеваю, что какое-то количество из названных мною цифры могут оказаться живыми. Но, насколько я понимаю, списки живых, вернее, военнопленных, ну, которые остаются там, известны более-менее. Еще раз говорю, повторюсь, что у нас работает сайт информационный и горячая линия, куда сообщают о без вести пропавшем. И, либо, например, есть информация о том, что в таком-то районе находится тело нашего погибшего. Мы эту информацию обобщаем, у нас есть какие-то результаты работы, мы отминусовываем, и у нас получается какая-то цифра. Поэтому я и говорю, что она очень приблизительная, и это только ощущение. 100-150, скажем так, тел нам еще предстоит, наверное, вывести. Ну, стосовно кількості загиблих, значить, як я вже казав, ми не кажемо тільки про Дебальцево. Тобто тіла загиблих військовослужбовців, які вже були евакуйовані, це з достатньо великої території, враховуючи і працю в Донецькому аеропорту, і бойові дії, які проводились на заході Донецька. Тобто це не тільки Дебальцево. Дебальцево ми очікуємо, що близько 100 осіб знаходиться, це безвісти відсутні, і не обов'язково, що вони загиблі. Частина цих людей знаходиться у полоні, і ведеться робота щодо уточнення кількості. Тому, ну, перше, що ми не хочемо, це ми не хочемо спекуляцій. І в першу чергу я вдячний Ярославу Жилкіну і Владиславу Таранцу за те, що вони люди, які по-християнськи відносяться до цієї справи, які допомагають Збройним силам і які не рекламують свої діяльності. Тому що це трагедія для кожної сім'ї, це трагедія для кожного командира підрозділу, коли під час операції загинула його військовослужбовець, загинув член сім'ї, на відміну від інших організацій чи людей, які, я хочу сказати, розвили цілу кампанію в Фейсбуці чи на Твіттері і використовують популістську інформацію. В більшості вона неправдива і не відповідає дійсності. І завдяки таким людям, на жаль, йде негативна інформація. Негативна інформація, яка травмує ті родини, які або вже втратили, або знають, що людина безвісти відсутня. Тому хочу ще раз наголосити, що Міністерство оборони України і Збройні сили України офіційно ведуть цю роботу, вона ніколи не припинялась. Ми її не рекламуємо, ми не піаримось, щоб ви розуміли. Ми працюємо в рамках нормативно-правових актів і співпрацюємо з Службою безпеки України і Міністерством внутрішніх справ. Тому єдиний офіційний орган, єдина офіційна робота, що ведеться, набагато ефективніше навіть, ніж інших, це от цивільне військове співробітництво, це Союз Народна Пам'ять в рамках цивільного військового співробітництва. І тільки та інформація, що йде від нас, вона публікується на офіційному сайті Міністерства оборони, навіть на офіційному сайті Союзу Народна Пам'ять, вона відповідає дійсності. Решта – це спекуляція, і ми просимо вас, всіх, кому потрібна ця інформація, звертатись до офіційних ресурсів, які зараз є. Все-таки вопрос по поводу еще раз Дебальцева. Сколько тел, по вашей информации, эвакуировано оттуда? И я, насколько понимаю, статистика первоначальная у 6 погибших там уже не соответствует действительности. У вас есть другие данные? Значит, Дебальцево – це було не був не єдиний населений пункт сектору С, в якому велись операції. Як ви знаєте, до... В районах, в якому проводилася ця операція, туди входили населені пункти, як Нікішина, Улігорськ, Чернухіно.
Тому скільки по Дебальцево загиблих, зараз сказати важко, тому що нам треба відокремити загиблих з інших населених пунктах і подати цю інформацію перевірено. Для того, щоб не створювати спекуляції, я вам можу сказати, що так, насправді 6 загиблих – це кількість загиблих на час, коли президент України інформував про вивід військ, і на той час воно відповідало дійсності. Зараз кількість загиблих зросла, але ми не кажемо про сотні загиблих безпосередньо в Дебальцево. Ми кажемо про близько 20, а може і більше безпосередньо в Дебальцево. Але для того, щоб не створювати ажіотажу, давайте закінчимо об'єктивне дослідження проведення цієї операції, і ми вас офіційно проінформуємо. Я би хотел добавить, это по поводу Дебальцева, все-таки это не населенный пункт, вернее, он, это населенный пункт, но бои действительно были не только там. А проблема в том, что это большая территория довольно-таки, и довольно-таки продолжительное время там велись боевые столкновения. Поэтому еще хотел бы сказать, это цифра 195, это то, что вывезено только благодаря нашими совместными усилиями. Но есть еще тела, которые вывозились командирами подразделения, которые эвакуация тел организовывали самостоятельно. Они сюда не попали. То есть есть тела, которые вывозили другие какие-то волонтеры. Ну, я видел в социальных сетях, там кто-то поехал за ранеными, заодно там два тела забрали и так далее. То есть это все еще не попало в статистику. Это уже задача, конечно, Министерства обороны, я думаю, или там СБУ, чтобы сбить всю эту статистику. Но могу сказать, вот 195 – это львиная доля от тех, которые уже эвакуированы. И еще остается определенное количество. Еще раз предлагаю просто набраться терпения. Я думаю, все-таки в любом случае, знаете, такая пословица, что цыплят по осени считают, поэтому надо в данном случае подводить итоги и плачевные, ну или как трагические, это надо будет спустя там пару недель. Если... Ну, если питань больше... А можно еще уточнить? Данные по 6 загиблих, это мать на вазе люди, если загинули саму, то началось отведение, чи это за несколько дней, когда прийти лишь в Киев? 6 загиблих – це результат виведення підрозділів Збройних сил з Дебальцево. Тобто це тільки під час виведення? Да. Ми кажемо про декілька днів проведення цієї операції. Це результат організованого виведення підрозділів і та інформація, яка була надана командирами підрозділів. Вона зараз уточнюється. Я хочу вас запевнити, немає хаосу з питань підрахунків кількості загиблих, але це проводять відповідні кадрові органи. Робота продовжується, і найближчим часом ми отримаємо перші результати цієї роботи. Я вас запевнюю, немає там хаосу. Це робота, цю роботу ведуть професіонали, проводяться відповідні дії, тому я прошу вас трошки зачекати і отримати достовірну інформацію згодом. Ну, якщо питань більше немає, я хочу вас всіх подякувати за ваш час. Ще раз звертаюсь до вас і очікую від вас об'єктивного висвітлення цієї ситуації. Завжди готові до співпраці і дуже дякую.